Polite – це проект для покращення життя студентів. Всі витрачають час на черги в копіцентрах, тому ми вирішили допомогти студентам зробити проект, який допомагає швидше справитися з друком. Ми закидуємо вже готовий документ в Хмару, отримуємо QR-код, і QR-код підносимо до веб-камери вже в копіцентрі і спокійно друкуємо. Це економить багато часу, немає таких великих черг. Так само економимо час на поки хтось знайде свій документ. Власне, я був автором ідеї. Особисто я ніколи не друкую в копіцентрах, тому що в мене вдома стоїть принтер, але одного разу мені прийшлось. Я пішов в копіцентр, це було саме на сесії. І це було жахливо. І я взагалі інженер, тому я завжди думаю, як технічно щось зробити. І мені прийшла в голову саме ця ідея, щоб... Тому що більшість черг в копіцентрах через те, що люди щось редагують зі своєї флешки. Ось, а якщо зробити таку штуку, щоб нема можливості редагування, можливість редагування лишити, але додати ще можливість такого швидкого друку, то я думаю, черга суттєво зменшиться. Blight розшифровується як Printed Light. Це не дуже коректно з точки зору граматики, бо light не може використовуватися як прислівник. Але ми так подумали, що не всі вникають в такі подробиці лінгвістичні. І light означає ніби легко і просто. Тому ми вирішили, що це слово підходить і так гармонійно все звучить. Плюс нема такого домену в інтернеті. Ну, оскільки ми самі студенти, ми його робимо як для себе, так і для наших друзів-студентів. Сподіваємося, це зможе полегшити їхнє життя. Я не знаю, як це розвинеться, ще плюс до того, що зараз ми бачимо, наскільки швидко розвиваються технології і чи буде таким поширеним друк звітів і інших речей студентів. Тобто так ще сказати, щоб це збулося точно, я не можу. Але ну, найближчі роки, я думаю, що ми нормально розкрутимося, що в нас буде потужний додаток. Дуже добре працюється, бо ми всі друзі, ми всі дуже добре один одного знаємо, і в кожного є своя царина. Тобто Вова в нас розробляє Android-додаток, там Тарас і Тарас, вони роблять бекенд, Андрій, він робить фронтенд, я займаюся бізнес-розробкою, написанням всіх презентацій, презентаціями самими. Тобто у нас у кожного є своя ніша, в кожного є своє місце в команді, але ми все одно, ми обговорюємо ідеї, і дуже у нас дуже класна робоча атмосфера, мені дуже це подобається.